Ми почули від Юрія Бойка. Екстрене голосування, точніше, позачергове засідання Верховної Ради заплановане на середу. Розкажіть нам детальніше, що на ньому має обговорено бути, і чи справді уряд будуть знімати? Це президент ініціював це позачергове засідання. Це пов'язано з трьома, по суті, причинами. Перша причина в тому, що фактично ви знаєте, що парламент не працює в штатному режимі десь більше ніж три тижні, завдяки тому, завдяки в лапках, звичайно, завдяки тому, що ОПЗЖ заблокувало фактично роботу парламента за ці правки по землі, які вже не правки, а просто згенеровані тексти, але всі повинні сидіти в Раді і це чути. І вони зараз кажуть гарні речі, що треба об'єднуватись і готуватись до глобальної економічної кризи, а насправді заблокували повністю парламент. І ви ж знаєте, щоб, наприклад, термінові зміни до закону про державні закупівлі, щоб швидко закуповувати обладнання медичне. Для цього треба змінити закон. А як ми змінимо закон, якщо вони заблокували Верховну Раду? Тобто це ви перше. Будете голосувати про державні закупівлі, це перше? Ні, це ми перші, це я вам як приклад, да? Тобто для того, щоб у нас накопичувалося, у нас є декілька законів про оборону. Вони вже три тижні поряд в порядку денному, і ми їх не можемо завдяки цьому блокуванню Верховної Ради фактично розглянути. Це перше. Да? По-друге, дійсно в Кабміні ми зараз є такі вимоги, що і наближається економічна криза, нібито, да? Ну, є ознаки, є можливість епідемії коронавірусу, і треба Кабмін перетворити фактично в штаб. Для того, щоб це став штабом, треба зробити декілька кадрових рішень, в тому числі. Ми хочемо посилити Кабмін, зробити його більш таким оперативним, більш досвідченим там, і таке інше. Тобто когось долучити чи когось вилучити? Когось долучити і когось вилучити, в тому числі. Тобто, ви знаєте вже кого? Я знаю, але не можу, ну, це, я знаю, не можу про це зараз казати. Чисто для, з тієї причини зараз, коли ви оголошуєте будь-яке прізвище, на людину льється стільки бруду, що ну, я просто не хочу навіть ну, людину так підставляти під ризики. Було прізвище, да? На тижні, це Сергій Тігіпко. Чи ні, буде... це цього не буде. Далі. І третя причина, вона пов'язана з тим, що нам треба зараз зробити, був проміжний звіт уряду, але вже 6 місяців всі чекають, весна прийшла, посадок немає, да? Нам треба заслухати правоохоронні органи, звіти правоохоронних органів. Це теж ми запланували на цей позачергове засідання. Ось фактично ці три причини, які зрозуміло. Є. Йдемо. Дякую. До лідерів. Дякую вам.